Лабораторна робота 1. Стандартні геометричні об'єкти та одиниці вимір. Мета роботи – ознайомитися з інтерфейсом 3ds Max та методами створення і основними операціями зі стандартними геометричними об'єктами. Завдання – створити модель комп'ютерного столу і стільця, використовуючи стандартні геометричні об'єкти. Порядок виконання роботи. Змінимо стандартні системи налаштування. У 3ds Max є своя міра довжини – юніт, але можливо самостійно задати, чому буде дорівнювати один юніт – декілька метрам або міліметрам, а також вказати, яких одиницях програма буде виводити розмір об'єктів. Зайдіть для цього у вкладку Customize – Unit Setup, оберіть метрик та міліметри. Натисніть кнопку System Unit Setup. Також оберіть міліметри. Один юніт повинен дорівнювати одному міліметру. Натисніть кнопку OK двічі. Моделюємо об'єкт стіл. Для цього створимо бокс з потрібними параметрами. Во вкладинці геометрії групи стандартних примітивів вмикаємо команду Box, розгортаємо вкладинку Keyboard Entry і задаємо наступні параметри для відповідної геометрії. Length 2000 мм, Width 1000 мм, Height 30 мм. Натискаємо клавішу Create для створення геометричного об'єкту. Якщо після створення геометричного об'єкту у проєкційних вікнах об'єкт не відображається повністю, достатньо натиснути на клавіатурі клавішу Z у відповідному проєкційному вікні. Об'єкт буде відцентрований. Розгорнемо проєкційне вікно перспективи повністю, для чого нажмемо комбінацію клавіш Alt плюс W. Скопіюємо цю доску, зрушуючи його ближче до центру. Під час копіювання активуйте команду переносу Select and Move, натиснути на відповідну піктограму або клавіші на клавіатурі W. Оберіть вісь Z. Вона потрібна бути підсвічена жовтим цвітом. Цяєвом. Зажміть клавішу Shift на клавіатурі, завізіть Z, потягніть керуючий елемент донизу. Відпустіть ліву кнопку миші та клавішу Shift. В діалоговому вікні Clone Options нам потрібно вибрати метод копіювання об'єкту. Оберемо методом копіювання копі. Натиснемо ОК. Активуємо команду поверту об'єкту. Для чого натиснемо кнопку на клавіатурі І. Активуємо углову прив'язку, натиснувши на відповідну іконку лівою клавішою та натисніть потім правою клавішою. Задайте угол оберту 30 градусів. Оберіть на керуючій обертом сфері відповідну орбіту та
Прогорніть на 90 градусів відповідний об'єкт. На вкладинці «Модифікація» надайте розмір для бокової ножки. Натисніть Alt-W, згорнувши окно перспективи, та перейдіть на окно фронт, натиснувши Alt-W, розгорніть його на весь екран. Натисніть кнопочку Z на клавіатурі. Активуйте команду переносу, натиснувши клавішу W, та за вісю Y встановіть до кришки уперетик. На виді з перспективу, переключившись туди за допомогою клавіші P, по вісі Y встановіть відповідне місце бокової грані столу. Знову скопіюйте об'єкт, зрушуючи його ближче до центру столу. Для чого? Виділіть відповідний об'єкт, активуйте команду Select and Move, вкажіть вісь Y, зажміть клавішу Shift та за вісь Y надає яке значення перемістіть відповідний об'єкт. В діалоговому вікні виберіть тип копіювання Instance. Копіювання з залежністю. Тип копіювання Instance дозволяє масштабувати один з об'єктів, в даному випадку ніжку стола, при цьому будуть одинаково масштабуватись інші копії цього об'єкту. Наприклад, Lens. Або Heights. Для створення наступного об'єкту необхідно скопіювати існуючий, повернути його рівно до 90 градусів. Активуємо команду оберту, натиснувши клавішу на клавіатурі I, зажимаємо на клавіатуру клавішу Shift, переворачуємо відповідний об'єкт на 90 градусів. Відпускаємо ліву кнопку миші і Shift на клавіатурі, обираємо тип копіювання копія, незалежна копія. Натискаємо клавішу ОК і задаємо відповідне значення об'єкту на вкладинці модифікації. Зручніше це робити на виді зливу. Перемикаємося на вид зливу за допомогою клавішу L на клавіатурі. Активуємо команду W, Select and Move. Встановлюємо об'єкт на потрібну висоту. І надаємо відповідних розмірів. Ще раз скопіюємо даний об'єкт, затиснувши клавішу Shift і за відповідною вісю Y. Обираємо тип копіювання Instance. Перемикаємося на вид з перспективи, нажав клавішу P на клавіатурі. Скопіюємо
бокову ножку, натиснувши Shift на клавіатурі і змістивши об'єкт на відповідне місце. Обираємо тип копіювання Instance, залежне копіювання. Якщо на то буде ваша змога, додайте від'їжджаючу полку для клавіатури. А так стандартний стіл готов. Залишилось тільки виділити всі частини даного об'єкту та згрупувати їх відповідною командою, надавши ім'я, наприклад, стол. Моделюємо наступний об'єкт – стілець. Необхідно обрати бокс з потрібними параметрами і змінити йому кольор. У вікні на командної панелі, обравши вкладку створення геометричних об'єктів бокс, перемикаємося на видове вікно від згори, натиснувши кнопку Т. Топ. Створюємо відповідний геометричний об'єкт і надаємо якусь висоту. Перемикаємося, видаве вікно перспектива, натиснувши кнопочку P на клавіатурі. Перемикаємось у вкладку Modify та задаємо параметр Height 30 мм. Наприклад, 30 мм. Активуємо команду перемищення і надаємо відповідної висоти цьому елементу. Для створення ніжок стільця необхідно скопіювати цей об'єкт, змінити його розміри, встановити на місце нишки і зробити ще три копії цього об'єкта. Робити це потрібно на виду згори. Перемикаємося на вид згори, натиснувши клавішу T, топ. Активуємо команду Select and Move. Обираємо якусь ось, будь-яку, натискаємо клавішу Shift на клавіатурі. Обираємо тип копіювання «Незалежна копія». Натискаємо клавішу «Ок». Перемикаємося до вкладинці «Modify» і змінюємо розміри цього елемента. Створимо пропорційний елемент, наприклад, розмірами 50 мм. Встановлюємо на виді згори і дублюємо. Залежністю, обираючи інстанс. Окей. Натискаємо клавішу Ctrl, щоб обрати декілька елементів. Зажимаємо Shift по вісі Y. Встановлюємо ці два елемента на іншому місці. Залежне копірування інстанс.
натискаємо кнопку ОК. Перемикаємося у видовий екран перспективи, натиснувши клавішу P. Перемикаємося в режим відображення грані, натиснувши F4 на клавіатурі. Виділяємо один із елементів і задаємо довжину відповідно. Наприклад, 450 мм. Аналогічним способом створимо спинку стула. Копіюємо обидві ніжки в режимі незалежного копіювання. Обираємо інструмент Select and Rotate, натиснувши на відповідну іконку або клавішу і на клавіатурі. На вкладинці керування угловим кроком змінюємо крок зміни оберту на 15 градусів. За відповідної орбити на 15 градусів обертаємо ці елементи та трішечки для створення верхньої горизонтальної перегородки спинки стула потрібно бокову грань виділити та скопіювати за допомогою команди оберту на 90 градусів. При цьому у верхньому меню змінити параметр View на Local. Цей перемикач дозволяє переміщати об'єкт відносно його власних локальних координат. Зробити декілька копій, завершити створення стільця. Для зручності згрупуйте всі елементи стільця і назначте ім'я групи, наприклад, стул. Після групування об'єкту групу окремо не коригують, однак за допомогою команди копіювання групи можна легко створити декілька стільців.